На даному полі ми бачимо чи проводимо посів пшениці озимої, сорт «Самурай» комплексом Lemken Compactor Solitaire 6-метровим. Агрегатирується з трактором John Deere 345 лошадиних сил. Норма висіва 240 кг на гектар. Сіємо 5,2 мільйона густоти через те, що вже пізній посів. Каток ми дополнительно заказували для себе на опції. Давлення просто регулюється. У всіх сівалках, комплексах у цих треба механічно крутити там ручки, дірки переставляти. А тут з трактора на моніторі є дві колонки. В одній давлення на каток регулюється, в другій на сашник. Получається, треба мені, суха земля, влага внизу є, мені треба її підтягнути. Я ставлю давлення більше, землю уплотняє, контакти з зерном буде лучше. І тоді після катка йде вже сашник. Сашником я теж можу з комп'ютера додати давлення, придавити його. І ще тоді після сашника прикатуюче колесо йде, тобто двойна прикатка йде. Уплотнення перед